Всім привіт! Сьогодні ми для вас підготували з Валерією нове відео. Ми з вами будемо сьогодні розбирати наші улюблені фразові дієслова. Так, ми підготували кілька фразових дієслів, які ми щодня використовуємо в нашому буденному житті. І, можливо, після перегляду цього відео ви також зможете їх використовувати у вашому щоденному спілкуванні. Отже, перший вираз, який я полюбляю, це to put up with, або справлятися з чимось, змиритися з чимось. I usually need to put up with noisy neighbors. Я зазвичай маю справлятися із шумними сусідами. І вираз, який підготувала я, to chicken out, що означає злякатися. Наприклад, злякатися в останню хвилину. For example, I wanted to talk to him, but I chickened out in the last possible minute. А вираз, який я добре запам'ятав ще з студентських часів, це to wolf down. Це зголодніти, з'їсти свою їжу дуже швидко. Наприклад, the lunch was so delicious and I wolfed it down. Окей, і наступний мій вираз це to wipe out, що означає знищити, стерти з лиця землі. The virus wiped out a lot of people and information about them. Дивлячись на мене, наступний мій вираз теж буде зв'язаний з їжею. Це вираз whip up, швидко щось приготувати. I whip up my lunch and go to work. Добре, а мій наступний вираз це буде to fill in, і цей вираз чудово відомий всім студентам, наприклад, нашої школи, тому що to fill in the blanks означає заповнити пропуски. А сам вираз to fill in, крім того, що заповнити, що означає як підмінити. І вираз буде вам корисним, якщо ви, наприклад, десь працюєте. For example, I am ill today. Can you fill in me for a work, please? Чи можеш підмінити мене на роботі? Наступний вираз добре використовувати при роботі to run by someone, тобто скоординувати якісь дії, узгодити щось з кимось. Наприклад, I usually run my schedule by my colleagues, тобто я узгоджую свій графік із колегами. Окей, моя наступна фраза буде підходящою для вас реально в вашому повсякденному житті, тому що фраза to give out означає вийти з ладу або перестати функціонувати про якийсь предмет. For example, my phone gave out yesterday, so now I need to buy a new telephone. Pull up. Якщо, наприклад, ви десь за кордоном їдете на таксі, на якомусь Uber і хочете, щоб вас водій висадив пораніше, дуже крутим виразом буде to pull up. Тобто, висадіть мене, будь ласка. Can you please put up me right here? Фразою, яку я підготувала для вас, буде to hit on somebody, яка означає фліртувати, загравати до когось. Вона буде досить корисною у вашому щоденному житті, звісно, начебто ви кожен день з кимось фліртуєте. Ну ладно, в автобусі hit on somebody, виходить. Добре, і прикладом такої фрази може послугувати таке речення. Наприклад, I can't believe that he hit on me yesterday. Ні. Ось такі 10 чудових виразів ми підготували для вас із Валері. І, надіюсь, ви будете їх використовувати щодня. Так, ми з Ярославом гарнесенько попрацювали для вас. Я сподіваюся, що ви оціните це відео, а як тільки ви його оціните, ми відразу почнемо знімати щось новеньке для вас. Дякуємо за перегляд! Всім гарного дня!